У Калуші спортивно-мистецьким святом завершили роботу літніх пришкільних таборів. Присвятили урочистості Дню олімпійця. Тож на стадіоні «Хімік» не лише згадували олімпійських чемпіонів, знайомство яких зі спортом відбулося у Калуші, а й хвалилися здобутками наймолодшого покоління спортсменів, олімпійські успіхи яких ще попереду. Ми сьогодні стоїмо на сучасній доріжці, яка поможе нам через 8-10 років виховати також олімпійця вже з легкоатлетичної дисципліни. Ми на це сподіваємося. Пам'ятаючи Василя Федоришина, пам'ятаючи Тетяну Кіт, Андрія Сварида і тих спортсменів, які ми сьогодні наші ведучі згадували, я пам'ятаю, що 7-10 років назад вони так само були учасниками саме таких подій, які відбуваються щороку в нашому місті. Сподіваюся, що всі, хто тут сидить, всі, хто тут стоїть, через 8-10 років ми також будемо називати ваші прізвища як учасників майбутніх олімпійських ігор. Із привітаннями до школярів зверталися також представники влади міста, відомі тренери та спортсмени. Бажали твердості духу та наполегливості для досягнення спортивних висот. Я також колись починав в цих таборах, також тут стояв, біг до прапора. Все я це саме виконував. А що мене призвело до чемпіонства світу, Європи – це тільки любов до спорту. Тому, якщо ви вибрали якийсь спорт, полюбіть його, працюйте, ви обов'язково доб'єте своєї мети. Нічого немає сильнішого, ніж віра в себе, віра в спорт і любов до нього. Після урочистого підняття державного прапора, виконання гімну України та показових виступів гімнастів, боксерів, дзюдоїстів та борців, на школярів чекали справжні олімпійські випробування. Бігова та футбольна естафети, конкурс ерудитів, стрибки на скакалці та віджимання. Усі команди були рішуче налаштовані на перемогу, тож викладалися з усіх сил. Грамотами управління сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калузької міської ради були нагороджені переможці кожного з видів змагань. А за результатами спортивних змагань кубки переможців дісталися командам 4-ї, 5-ї та 7-ї шкіл, які відповідно посіли 1-ше, 2-ге та 3-ті місця. Нагородили також і наймолодших учасників спортивного дійства – учнів 11-ї школи. Так, ми задоволені. Вчора цілий день було в спортзалі, готувалися. Мені найбільше сподобалося ведення м'яча. Я не знаю, як команді. Зрозуміло, спортом ви всі займаєтесь? Так! І будете далі займатися? Так! Після двотижневого таборування, яке завершилося справжнім святом, калузькі школярі ще матимуть час, щоб набратися сили та енергії. І вже у вересні повернутися до своїх шкіл за новими знаннями та новими спортивними досягненнями. Мені приємно, що закриття таборів у нас сьогодні проходить під таким спортивним девізом. Спортивно-мистецьке свято, яке приурочене закриттю таборів, має стати початком вашого спортивного, драйвового літа, під час якого я вірю, що ви оздоровитеся, набудете нових сил і з вересня в новому навчальному році приступите до навчання з великою охотою.